Так звана золота підкова. Будівництво на Соборній 283 свого часу фінансувалось через фонд, управителем якого виступає Банк Київ. Банкіри запевняють, готові відновити фінансування законсервованого будівництва, проте просять владу зробити ряд зустрічних кроків. Зокрема, передати землю в оренду на пільгових умовах, відмовитися від 3% квартир, які мали передати місту безкоштовно, та підключити новозбудоване житло до вже існуючих інфраструктурних мереж. Аргументують такі вимоги збитковістю комплексу «Золота підкова». Якщо влада піде на ці умови та дотримається ще ряду юридичних тонкощів, інвестори обіцяють будівництво відновити вже у жовтні поточного року. І саме тоді планують назвати дату новосілля для майже 60 родин, які ще у 2005 році заплатили по $1000 США за метр квадратний житла. Гірша ситуація із новобудом на Черняка. Будинок зводили для пільгових категорій. З державного бюджету будівництво профінансували майже на 8 мільйонів гривень. Втім, аудит будівництва виявив неосвоєні кошти. 2,5 мільйони гривень будівельники не відпрацювали. Відтак і житло залишилося недобудованим. Відтепер з'ясовувати, де осіли державні гроші, буде контрольно-ревізійне управління та прокуратура. Вони ж зобов'язалися подати до 15 вересня пропозиції Василю Бертошу, як законно завершити будівництво і віддати людям квартири. Натомість п'ятий будинок на вулиці Відінській вже збудований, і там вже живуть люди. Втім, квартири і досі не газифіковані. Перевірка з'ясувала, що проблему створили самі ж мешканці. Власники 9 квартир перепланували житло, не погодивши зміни з газовиками. Тому останні відмовились підключити будинок до мережі. Очільник краю дав доручення провести з мешканцями нараду та попередити незаконнослухняних власників, що їм доведеться домовлятися про відключення в індивідуальному порядку, якщо не узаконять зміни до 20 вересня, бо як наслідок 90 сімей стали заручниками 9.